Уявіть, що ви житель або жителька невеликого селища. Воно знаходиться поблизу районного центру і періодично ви туди їздите, скажімо, за довідкою або у лікарню. І от одного ранку ви прокидаєтесь, а селище ваше зробили частиною іншого району. І куди їхати за умовною довідкою – незрозуміло. Кому підпорядковуватиметься лікарня і хто наповнюватиме її бюджет – також незрозуміло. Цього тижня Кабмін затвердив новий проєкт районування областей, і така історія стала цілком реальною. Зокрема, Кіровоградщину поділять на 4 райони замість 21, як є зараз. Чому це вирішили без нашої з вами згоди? Чи точно так має виглядати децентралізація? І задля чого перекроїли країну? Сьогодні про це і поговоримо. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, говоримо сьогодні про нову схему районування області. Як це вплине на наше з вами життя? Чому, власне, нас про це не запитали? І що робити тим, хто не вдоволений таким розподілом? Але спочатку нагадаю, що статистика захворюваності на COVID-19 і досі невтішна. Більше того, вона зростає. Тож вся знімальна група дотримується профілактичних заходів. І ми і вас ми також закликаємо робити так само. Ми із гостями, учасниками програми, знімаємо маски виключно на час ефіру, аби уникнути браку по звуку. Ну, а тепер, власне, до обговорення. Перше питання, на нього прошу відповісти коротко, але аргументовано. Тож, рішення про нове районування – це, на ваш погляд, продовження децентралізації чи, навпаки, згортання цих процесів? Хочу почати з вас. Ну, це складова частина проведення децентралізації, тому що, якщо сьогодні дивитися, на прикладі Маловисківського Новомиродського району, місто Маловиська і місто Новомиро – це районні центри, які знаходяться друг від друга, 18 кілометрів, а між ними ні одного нема населеного пункту. Ми ще поговоримо про це. Але, тобто, ви вважаєте, що все ж це продовження? Звісно. Не згортання. Окей, пані Вікторія. Я також вважаю, що це є продовженням децентралізації, абсолютно логічне в контексті всіх офіційних документів, які існують в державі Україна. Разом з тим хочу зробити такі акценти і уточнення. Сьогодні ще немає проєкту районного планування, схеми районного планування остаточно. Є лише проєкт, який сьогодні перебуває в стадії обговорення і консультацій, як у Верховній Раді, в парламентських комітетах. І вважати, що цей документ набуде виключно юридичної сили, коли суб'єкт, який його затверджує, це Верховна Рада України, винесе відповідно своє рішення. Почули продовження децентралізації. Пане Вікторе, як ви вважаєте? Я вважаю, що не можна назвати, що є цей процес продовження децентралізації, тому що відношення взагалі і до децентралізації, і до цього документу, воно досить неоднозначне. І тому, можливо, сьогоднішня наша розмова деякі внесе ясність у ці питання, які сьогодні проходять і турбують жителів нашої області. Анатолій, як ви вважаєте? Я вважаю, що це безперечно є продовження децентралізації, визначена, в принципі, законними нормами, та є подальше етапом децентралізації. Наскільки це буде плюсом або мінусом в дальнішому, це ми вже визначимо з вами разом в дискусії або, в принципі, покаже нам час. Дякую. От саме стосовно децентралізації, як на мене, є питання, наскільки це вкладається у цю концепцію. Тобто спочатку нам говорять про передачу повноважень на місця, і одночасно з цим проводять межі районів згори на власний розсуд. І, ну, власне, не запитуючи безпосередньо людей, яких це торкнеться. То наскільки це схоже саме на децентралізацію? Я розумію, що вона, ну, я думаю, що так приблизно зі мною згоден зараз переважно лише пан Віктор, але ви як людина, яка, власне, ньюзмейкер цього тижня, тому що ви з вашою громадою категорично виступили проти позбавлення Малої Виски статусу районного центру. І все ж ви вважаєте, що це децентралізація, єдине, що не така, або, тобто, рішення правильне, але просто не так реалізовано. Що, власне, вас не вдоволює? Ну, не вдоволює, розумієте, саме перше, потрібно визначитися, для чого ми це робимо. Якщо ми робимо для конкретно там для Гульдаса, для Корінного, чи для Забажана, чи для мерів, це одне питання. Якщо ми це проводимо для людей, це інше питання. Те, що я бачу, створили іменно четвертий район, а він
був необхідним цей четвертий район. І з центром Українки, ну ви знаєте, люди, вони як барометр, вони зразу відреагували. Це сотні дзвінків вдень і вночі. Чому так? Тому що знаю територію Маловисківського району, Новоміровського району. І саме місто Новоукраїнка, до якого практично немає ніяких шляхів доступу. Тобто не транспортного, не залізничного. Ну, якщо у вас камера зможе показати, я покажу от вам дорогу, яка буде з'єднувати. Ми потім окремо підзнімемо. Добре, ну я так вам покажу на всякий случай, щоб ви бачили, до чого ми котимося. І хто давайте приймає я проілюструю ці фотографії, які зараз хто, є. Хто приймає такі рішення? Хотіли на от вашому прикладі, на цьому випадку, поговорити в цілому про цю схему районування. Тобто, що з цим не так? Бачимо, що є нюанси із, скажімо так, із дорогами, із інфраструктурною складовою. Але чи єдине це, що вас не вдовольнює? Ну, дивіться. В самій реформі районів на сьогоднішній день це є проблема іменно з центром району. Якщо говорити загалом, що буде в цьому районі? Якщо буде повністю районна якась структура, це районна рада, там районна адміністрація, це одне питання. Якщо там залишається тільки префект, але все одно буде мікрообласть, центр, тому що входять туди райони, це буде визначатися як маленька область. То багато чому відіграє на послугах населення, яке перебуває в цих районах або в цій області? Добре, я вже згадала про те, що ви, власне, із вашою громадою виступили і на місці подій побували журналісти CBN. Я пропоную зараз переглянути фрагмент сюжету про, власне, віче, яке ви організували. Дивимося. Рішення створити районний центр у Новоукраїнці необдумане, нарікають і жителі Новомиргородського району. Кажуть, запропонований урядом райцентр знаходиться на околиці. Це за понад 60 кілометрів від Новомиргорода. Натомість до Малої Виски їхати всього 20. Та й через відсутність дороги дістатися до Новоукраїнки буде набагато складніше. Той проект є недолугий, так як і ті, що сидять там наверху. Чому? Тому що для того і є місцеве самоврядування, щоб вони вирішували, як їм жити, як їм бути. А не тикати як котенят, що от ви повинні зробити іменно так. Тому я проти категорично проти такого розподілу. Свої вимоги учасники віче виклали у зверненні. Його скерують до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, народних депутатів Олександра Дануци та Юрія Кузбита та голови Кіровоградської ОДА Андрія Балоня. Ну і тут, пані Вікторія, вже, власне, доречно вас буде запитати, як представницю обласної ради. Обласної державної адміністрації. Обласної державної адміністрації, перепрошую. За яким принципом та якими критеріями відбувався цей розподіл? Ну і, власне, чому саме так вирішили? Ви знаєте, я от хочу дійсно підтримати попередній ефір, коли ми говорили про, коли ви говорили про процеси децентралізації, пана Олександра Корінного, який сказав, що дійсно питання по децентралізаційним процесам, перспективним планам, проектам формування схем областей, дійсно треба задавати тим, хто встановлює правила гри. Разом з тим хочу зробити такий основний акцент, що дійсно дуже тривалий час ми обговорювали питання районного, районних пропозицій. І були різні пропозиції, ми і 6, і 7 районів розглядали, і відповідно ми розглядали особливості області, саме географічні, демографічні, відповідно ту неоднозначну структуру формування і розташування населених пунктів на території області, і відповідно транспортну логістику, те, що сказав Юрій Леонідович. Разом з тим я категорично не сприймаю, коли от процес децентралізації, його не розглядають як історію про розвиток на майбутнє, а от всі починають казати караул і констатується сьогоднішній факт, в тому числі й дороги. 5 років іде децентралізація, ну чомусь ту дорогу за процеси децентралізації жодна громада не ініціювала побудувати. Це перше. По-друге, щодо даного рішення. Відповідно, розробником є не обласна державна адміністрація. Ми були одним, з ким проводили консультації в онлайн-режимі. Вважаю великою перемогою для Кіровоградської області, що ми не схибили. І ми відстояли позицію утворення 4 районів. Тому що експерти, які прораховували, спочатку мало бути. Вибачте, мене дивували, як вони голосили, що ми робимо все, щоб зберегти чиновникам крісла, щоб зберегти громади, що наша демографія в західній частині, це не піддається здравому глузду. Це та історія, що я сказала, що констатують факт, а не дивляться на розвиток і попередні можливості наших
територій. Тому демографію можна поправити, якщо буде гарний менеджмент, підніметься економіка, і люди повернуться в населені пункти жити. Щодо, скажімо, філософії, що всі кажуть, що все далеко буде їздити в районний центр, ну я взагалі не бачу по закону про місцеве самоврядування взагалі такого якогось окремого статусу або окремої зони, від якої залежить все життя місцевого самоврядування районів, від районних центрів. Такого взагалі в законі немає. До того ж, сама філософія цього етапу децентралізації субрегіональний рівень – це лише здійснити максимальний і мінімізувати утворення органів виконавчої влади – це організувати районні державні адміністрації, які будуть мати сьогодні ще не визначено, чи це буде інституція префектурного вигляду, чи це будуть окремі префектури, не буде райдержадміністрації, це ще проєкт обговорюється. Сьогодні повністю ми затвердили перспективний план. 49 громад – це органи місцевого самоврядування, які забезпечують дієздатність своїх територіальних громад, надають всі послуги і, відповідно, комунікуються зі своїми мешканцями. Сьогодні система СНАПів є екстериторіальний. Людина проживає в Малевиськи, може зайти в СНАП в Нову Українку і отримати всі послуги. Навіщо створювати проблему, що це неможливо? 29 СНАПів у нас на території, 6 проєктних, тобто ми абсолютно динамічно рухаємося. Я б говорила, навіть сьогодні вже не про районування, скажімо, і в цьому я не бачу проблему. Районні ради, районні державні адміністрації однозначно сьогодні вже не конкурують з місцевим самоврядуванням, якому, скажімо, філософії децентралізації, зробити його потужним, самостійним і тим, яке спрямоване на розвиток. Сьогодні місцеве самоврядування повинно абсолютно задумуватись над тим, що, наприклад, перехідний період побуде ще не трохи. А от як ви оцінюєте, наскільки скільки часу займе цей перехідний період? Ну, це офіційно в проєктах визначено до першої половини наступного року, 21-го. То тут уже треба говорити, де, як ми будемо формувати виконавчі органи. Тобто сьогодні ще райдержадміністрації дублюють функції, видають багато документів, які не видаються в громадах, тому що, ну давайте казати відверто, Юрій Леонідович молодець, в нього потужний виконавчий орган, він єдиний, до речі, громада, яка має офіційно проведених через вибори старостів. Інші органи місцевого самоврядування, вони ж не розширяють свій штат, не хочуть нести видатки для того, щоб мати все те, що прописано в законі про місцеве самоврядування з 27 по 39 статтю, а виконувати це прийдеться. То сьогодні вже треба говорити, навіть тим людям, які підуть на вибори, амбітним політикам, скажімо, тим головам, які сьогодні вже декілька каденцій існують, як ми будемо формувати виконавчі органи, як ми забезпечимо надання послуг своїй громаді і де ми, головне, будемо брати фахівців. Поки що хотіла б трохи піти не за планом і залучити ще Світловодськ. Ну, тому що справді цікаво, ми бачимо яскравий приклад Малої Виски і цього району, але тепер у нас Світловодськ буде частиною Олександрійського району. Як ви сприймаєте це рішення? Як ви, чи розумієте вже, як ви будете підпорядковуватися Олександрії? Яка реакція жителів, депутатів і так далі? Ну, начнем, наверное, с того, стоило бы начать, потому что это государственная реформа. А как относится местное самоуправление к государственной реформе, ну, вопрос больше риторический. Каждая реформа, она несет в себе плюсы и минусы. Если на выходе будет плюсов, в оконцовке этой реформы будет плюсов больше, чем минусов, будем считать ее удачной. Касательно того, что Светловодск сейчас находится в одном районном, в одном районе вместе с Александрией, вместе с тем, что Александрия является районным центром. Ну, вопрос неоднозначный. Я объясню почему. Потому что вопрос о децентрализации звучит давно. Мы объединяемся в громады, ищем какие-то, идем по перспективному плану. А вопрос конкретно о районах, он как-то, на мой взгляд, очень сыроват. Потому что мы его быстренько проскакали, тут несколько месяцев, извините. По-другому и не скажешь. И потому было мало проведено круглых столов, было мало объяснено людям, что такое район и для чего это нужно. Может быть, меньше было бы паники из-за этого в городе Светловодске, что мы теряем статус района, только если бы больше общались с людьми и рассказали, для чего это нужно. Как я это вижу, о чем бы ни шла речь, речь всегда идет о деньгах. Районные центры государства себя этой реформой пытается, не пытается, а переводит свои часть функций, отдает и обязывает органы на места их выполнять.
Хорошо это, плохо, ну посмотрим. Государство хочет экономить. Банально, на каждый район государство выделяет порядка 100 миллионов гривен. Если район станет меньше, соответственно, и денег в государстве станет больше. Выиграют ли от этого местное самоуправление? Я бы сказал, в финансовом плане нет. Почему? Потому что есть большие районы, которые, в принципе, спроможнее, да, и есть маленькие районы, у которых бюджет не такой большой. Государственное вливание инвестиций в виде создания рабочих мест раньше, как вот было до реформы, все-таки это 100 миллионов в год. Смогут ли местное самоуправление перестроиться и зарабатывать те же деньги, чтобы обеспечить функции, которые передает ему государство? Для этого нужно больше работать. Да, местное самоуправление, в том числе и Светловодск, должно научиться зарабатывать не только пассивным способом в виде податки, там, сборов, а должно уже научиться что-нибудь вот, создавать рабочие места за счет себя же. Да, у нас не будет проблем, не будет возникать этих вопросов, нужен ли район Светловодский, не нужен ли район, страшно это, не страшно. Ведь громада, ей дается полностью все полномочия, которые есть, чтобы она могла обеспечить хорошую жизнедеятельность своих граждан. Тобто ви поки спостерігаєте, що буде далі і як це... В любом случае, конечно, мы уже... Світловодськ, понимаете, ну, если бы это было 30 или 40 лет назад, когда Світловодськ был не только областным центром... Городом областного. Да, городом, да. И это был таким... костяком, да, научным центром, где было около 5 заводов, которые обеспечили работу приблизительно 30 тысяч населением. Это большие заводы. Если бы это был вопрос, поднялся лет 30 назад, вопросов бы вообще, я думаю, по Светловодску не возникло. Но надо смотреть правде в глаза. За время независимости мы, конечно, утратили свои лидирующие позиции в промышленности. У нас, ну, действительно есть над чем работать. Потому со Светловодском, конечно, ну, будем смотреть правде в глаза, ну, не доработали. Плюс, учитывая, что у нас еще такая тяжелая депутатская каденция, где в основном у нас и диалога с областью не было. Если бы мы больше общались, бы рассказывали свои проблемы, показывали, что может быть где-то вот, может быть, мы и отстояли какой-нибудь еще и пятый район. Ну, а так, але зараз ні. А чого не допрацювало Світловодському? Чому? Я не розумію. Що він залишився в Кіровоградській області? Ні. Він об'єктивно, географічно, економічно тяготіє взагалі до Кременчуга. Нам, ну, ви знаєте, ці питання, і Власівка, і все інше, він тяготіє. Що він залишився в Кіровоградській області, чи він хоче бути центром району? Ця ситуація з Власівкою, ну, по-другому, коли там... Боюсь, правда, этих слов, но пусть это будет такой власовский сепаратизм, который вот хочет видеть себя где-то лучше в громаде какой-то другой за счет чужих денег. Чому питання? Нужно зарабатывать в этом. А Светловодск, в принципе, не хотел бы в Кременчуг. Зачем? Не, у нас этих вопросов не возникало. Ніхто не хоче, тому що потенціал області і так розбазарюють. А в чому суть в цьому питанні, що ми розглядаємо? В чому? Яка проблема по Світловодську? Ну, розуміла Мала Виска, вона ставить люди питання боятся, центром нового краю. Люди бояться продовження реформи. Ну, во-первых, на примере МРЕО, которого сейчас в Світловодську нет, люди бояться потерять медицину. Потом люди боятся потерять образование, потому что, ну, тенденция идет к тому, что государство все будет больше и больше избавляться от своих функций. Да. Реформа охраны здоровья, реформа освіти, что подписана оптимизация шкіл, все в ваших руках, зберігайте. Я вопросов нет, нема у нас питань, есть, например, сейчас вот следующий этап, я вижу, да, ласточки, которые государство отойдет от паспортного стола. Светловодск уже приобрел определенную установку по изготовлению ID-карт. У нас сьогодні одна тема. От Вікторія Володимирівна говорить, що от вона не знає, де взялися ці райони нові, хто їх зробив. Розумієте, інтересно, що ніхто нічого не знає. І ми сьогодні проводимо децентралізацію, проводимо новий територіальний устрій, визначаємо райони, і ніхто не знає. Вікторія Володимирівна говорить, 27.03 подали документи з Маливисковським районом. Значить, давайте я сама прокоментую. Давайте, ну, бо ви забираєте часу, і я не можу тобі... Юрій Леонідович. Я сьогодні саме виновний торжества, я должен сказати правду так, як воно є. 27.03 подають документи про Маловисковський район. Балонь приїжджає до нас,
наш новий губернатор, до нас в город, в район Маловисковський. Коли йому задає голова районної ради питання, а які будуть райони, він каже, переживайте, буде Маловисковський район. Все нормально, нічого ніде не стріляє, все рівно. Але я попередньо вам сказав, що ніяких комунікацій по поводу створення районів, чи в Новоукраїнки, чи в Олександрії. Ви як депутат, як громада приймали участь хоч раз? В стороні району? Да. Ні. Вас запрошували кудись? Ні. На якісь майданчики? Ні. Не було. І мене як мера ні разу не запросили ні на робочу групу, ні на якісь хоча б, скажімо, дебати якісь, хоча б на площадки. Цього не було, розумієте? І 5 числа на робочій групі в Мінрегіоні приймається рішення. 5 числа, це була п'ятниця. 6 вихідний, 7 вихідний, 8 вихідний, 9 ми виходимо на роботу. А в 9-го вже подаються документи уже на Кабінет міністрів, на затвердження. Їх розглядають, середа, в четвер приймається рішення, постановили затвердити райони в такому складі, як подала облдержадміністрація. Вчора буквально я зустрічаюся з депутатами Верховної Ради від нашої Кіровоградської області. Поки там, вроді, президент дуже мав приїхати, я поїхав в Мінрегіон. Приїжджаю туди, говорю, друзі, з Кіровограда говорить, що ви це начудили. Ні, каже, як подала область ваша, так ми і затвердили. Ми откуда знаємо, як у вас там вирішується транспортний зв'язок, залізничний зв'язок. Я зараз от задаю питання, откуда ноги ростуть? Ніхто нічого не знає, розумієте? Кабмін, каже, в Кіровограді, Кіровоград, каже, Кабмін вирішує. І зараз питання, де вже подалося? За рішенням Кабінету міністрів на розгляді підкомітеті розглядався вівторок. Так час розглядається, що в понеділок буде. І розглядається, подає вже на Верховну Раду. Але, вроді би, казалось би, якщо б все було оговорено до того, ну, в спорах роздається істина. Хтось за, всі не можуть задоволені, хтось може бути незадоволеним, розумієте? А коли воно, як казала моя дуже хороша колега, з-под ковра витягнуто, десь з пальця висосано і викинуто. От і все, тут є проблема. Через що у нас виходить? А я говорив, люди – це барометр. Люди тільки почули, у нас одразу піднявся слово «воїхання», не знаю, як його назвати, але телефонні дзвінки мене цілу ніч не змолкали. Тому що всі знають, на Українському район, це знаходиться на краю. Новомирський справа, ми по центрі. Де хто придумав, в чому, як туди добратися? Ні залізниці туди нема, дороги немає десятки років. Я ще в 93-му році їздив по цій дорозі, вона тільки заросла, розумієте? Я навмисно не хотіла вас перебувати, тому Я закінчу. Якщо ми сьогодні не відстоїмо, я говорю, не мера або особисто чийсь там інтерес, а стоїмо іменно права своїх громадян, своїх територій, і чесність, і справедливість по створенню іменно районного центру в місті Маловиська, мери не вічні, а люди вічні. Розумієте? І зараз на розгляді в комітеті. Якщо подадуть парламент, парламент затвердить, і будуть, знаєте, кого проклинати? І мене теж. Першу чергу. Так, давайте зупинимось, тому що ви дуже багато моментів підіймаєте. Пане Вікторе, пані Вікторія, я бачу, що у вас є репліки, але оскільки ми вже тут переходимо на конкретні приклади і ну, фактично говоримо про конкретних людей, то ми маємо коментар голови Новоукраїнської ТГ і також голови Асоціації об'єднаних територіальних громад Олександр Корінний. Поспілкувався з нами телефоном, почуємо, що сказав. Я думаю, що логічно, щоб у нас було 4 райони в області. Олександрійський, Кропивницький і Східний район має бути поділений, точніше, Західний район має бути поділений на 2 райони. От, як сьогодні, в принципі, це і відбулося. Тому що по населенню, по доступності, по площам він має бути таким. Ще раз кажу, я за те, щоб районних рад як таких не було. Але якщо, оскільки Конституцію зміни не вдасться внести, і сьогодні треба такий, ну, скажімо так, на перехідному етапі, щоб ці райони були, то хочу зауважити, що сьогодні є обласна рада, до якої, наприклад, їздять наші ну, депутати, там, представники і так далі. Але люди туди не їздять. Послуг там немає. Ми маємо сфокусувати всі послуги, освітні, медичні, адміністративні, всі, на рівні громади. Людина має прийти в ЦНАП в громаді, отримати все, що потрібно. Людина може відвести дитину в дитсадочок, старшу дитину до школи, пролікуватися в себе на території і їздити від однієї району до іншого не потрібно буде. Тому це не про людей, це про взаємовідносини більше державної влади і громади. Тому
Я на сьогоднішній день маю таку точку зору, що ті послуги, які будуть надаватися на рівні району, це будуть більше послуги з адміністрування податків, тобто фіскальна служба, поліція, СБУ, пенсійний фонд і так далі. Вони на сьогоднішній день вже мають статус міжрайонних об'єднань. Наприклад, міжрайонна податкова знаходиться в Новоукраїнці, міжрайонне відділення СБУ знаходиться в Новоукраїнці. Другий показник, який береться при розрахунку районів, це величина, кількість населення і величина району. Тут з чотирьох райцентрів, які пропонуються в Новоукраїнському районі, в сьогоднішньому варіанті Новоукраїнка є найбільшим центром, тому я також дивлюсь, що це виглядає логічно. Стосовно відсутності, наприклад, дорожнього покриття між населеними пунктами, то тут неважливо, з якого пункту населеного, в який нема дороги. З Малої Виски в Новоукраїнку чи з Новоукраїнки в Малу Виску. Сьогодні треба ставити керівництво області і держави запитання, якщо створити такий район, то треба терміново будувати між ними сполучення. І це буде великий плюс і позитив. Ну, а тепер продовжимо обговорення. Пане Вікторе, бачила у вас репліка. Я хотів би сказати, що, в принципі, корні всіх цих проблем, вони лежать у 2014 році, коли взагалі було визначено напрямок децентралізації, і коли на хвилі демократії ми вибрали шлях до централізації, добровільне об'єднання громад. В результаті ця добровільність вона привела до того, до цієї гіпертрофірованої створення структур територіальних громад. Захотіли лакомі кусочки там, де є промисловість, там, де є розвиток біля міст, вони всі були забрані, об'єднались. Більше того, на цей процес дуже впливали специфіка нашої області, аграрна. Землекористувачі великі, вони також впливали на ці процеси. Вони збирались просто-напросто об'єднувати, ти будеш головою, створюємо громаду, ти будеш головою, ми знову зберігається той статус, який був. Ніхто не враховував економіку, ніхто не враховував бюджет, ніхто не враховував взагалі населення. А де людина тут залишається? Це зараз говорять за красивими словами, що там будуть центри надання адмінпослуг і так далі. Нічого нового тут немає. Я маю, вивчав свій час досвід і Франції, і Польщі, і Угорщини, і країн пострадянських. Жодна країна, і на нас звертала увагу на це, шановні, що ви робите? Ніде добровільне об'єднання громад не було в громади. Кругом воно було на рівні держава проводила. Воно проводило економічні розрахунки, дивились на зв'язки, на шляхи сполучення, на інфраструктуру. І більше того, чому ми сьогодні відрізали, чому ці процеси, чому ці фотографії? Та тому що в свій час Європейський Союз, коли проводив ці реформи, він давав великі гроші. Польща отримала там мільярди євро для створення інфраструктури паралельно з цією громадою. Вони повністю переобладнали інфраструктуру житлово-комунального господарства, зробили. Вони повністю побудували шляхи сполучення там, де їх немає. Все, питань немає. І тільки зараз дійшли до ручки, кажуть, а що скільки ж вона буде йти децентралізація? Давайте, там, добре, нормально. Але знову ж, економічного аналізу, обґрунтування такого глибокого для того, щоб в центрі була людина, а не населення, його немає і на сьогодні. Хто порахував бюджети сьогодні? Який буде сьогодні бюджет у цієї територіальної громади? Хто його порахував сьогодні? Більше того, під гаслом децентралізації, але сьогодні, подивіться, податкова скоротила всі свої функції. Казначейство скорочує свої функції міжрайонні. Всі державні органи сьогодні уходять з територій. Хто там буде займатися, хто буде питаннями бізнесу? Більше того, статистика, начебто, і так далі. Як будуть розвиватися ці органи, то він створив виконком. Йому для того, щоб працювати, йому потрібна інформація, аналіз, офіційна інформація. Статистика сьогодні не робить взагалі ніякі розрахунки по території, тим більше по громадам і по цим районам. Більше того, його скорочують, взагалі нічого не буде в районах. Яким чином нам управляти, яким чином будуть управляти майбутні керівники цих територій, знову ніхто відповіді на це не дає. Це все стосується питання децентралізації. Я підтримую те, що нарешті все ж таки воно починає десь директивним шляхом, ми проводимо цю роботу. І відносно, моя думка особиста відносно сьогоднішнього питання. Я багато років займаюся уже питанням розміщення продуктивних сил. З 81-го року працюю в області і практично все життя займаюся цими проблемами. Досконально знаю економіку і територію і розумію економічний потенціал кожного міста і району. На мою думку, хай колега не обіжається, але Новоукраїнський район
він сьогодні з точки зору економіки він набагато кращий. Ну, по-перше, ну, взяти ці критерії. Я їх не ідеалізую, ті критерії, які чисельність населення. Сьогодні чисельність населення Добровільського новоукраїнського району, вона більша, ніж чисельність Маловиськівського Новоміжицького району. По-друге, індекс податкоспроможності, який сьогодні от я маю певну інформацію, вона сьогодні в Новоукраїнському районі і Добровільському районі, вони набагато кращі, ніж в Маловиськівському районі і в Новоміжицькому районі. Сумарно, от, і по тих громадах, які там на сьогодні сидять. Що таке індекс податкоспроможності? Це відносна величина, яка визначає кількість збираємих на місцях податків і зборів до середнього по області. Вона не є об'єктивною, тому що об'єктивною повинно бути норматив витрат, які вони повинні нести. Ну, ми не можемо дійти, тому що ми знаходимося в такому стані, що ці питання взагалі ну, не піднімаються, і бюджет ніколи не задовольнить їх. Але я вислухаю вас. Але на сьогоднішній день, ну, єдина проблема, яка сьогодні стоїть, це питання дороги між Маловиською і Новоукраїнкою. Все. Але її можна вирішити дуже швидко, враховуючи, що дорожній фонд сьогодні має мільярди в області, і побудувати дорогу, відремонтувати її, все. Більше того, Новоукраїнка з Помішною мають набагато кращі питання для розвитку, тому що залізниця, електрифікована залізниця, це дуже великий плюс для її інфраструктури. Розумію, колего, з точки зору побоювання, що кожна територія сьогодні боїться залишитись на периферії розвитку. Дивіться, що вашу, ви дуже правильно говорите за економіку. Ми сьогодні говоримо питання за економіку. Людям до лампочки, яка економіка в Новоукраїнці, яка економіка. Їм сьогодні ми повинні надати якісні послуги. І все, що буде стосуватися району, людина із Петроострова 100 кілометрів по бездорожжю не може добиратися до Новоукраїнки. А в район зачем їхати? Район, я не розумію взагалі. А для чого створювати тоді? Ви правильно сказав, Коріний, все, що стосується слова «рай», це не той рай і не те пекло, а все одно буде. Районна поліція буде, а сьогодні на Українці знаходиться районна поліція в п'ятиэтажному домі в правому крилі СБУ, хвилиночку. СБУ знаходиться в хатки, але ж вони їздять, скажемо, умре до нас. Але як ми сьогодні говоримо, Новомірівський район і Маловиська знаходиться 18 кілометрів друг від друга, куди є всі комунікації, є транспортний зв'язок, є залізничний зв'язок. І чомусь з Помошної, з Добровільської ніякого зв'язку немає до Українки. Наскільки я читав закон про адміністративний територіальний устрій, де визначені повноваження. Повноваження районної ради ще до кінця не райони вони досі не визначені. Чи взагалі, що таке буде район? У нього буде спільна власність яка? Чого? Що, чим він буде управляти, яким буде його бюджет, що він буде обслуговувати його бюджет. Всі соціальні об'єкти, вони знаходяться на території територіальних громад. Дивіться, якщо ми йдемо по системі створення об'єднаних територіальних громад, по системі польській, так, ну, то ви, там було, скажімо, теж добровільне об'єднання, а потім одним роком було постановою Кабінету міністрів. Ну, правильно, вони... Але, дивіться, давайте в Польщі є зміна, чекайте, тепер я вже маю вас зупинити. І є своєводство. Тут Пов'язок дуже... на сьогоднішній день в Польщі немає повноважень, немає своїх таких, має немає бюджет, свого бюджету. Має бюджет. Мені, справді, дуже цікаво спостерігати за вашою дискусією, але дуже хочеться долучитися. Окрім того, що долучитися, хочеться надати слово Вікторії, тому що тут кілька закладів вже пролунало, починаючи від того, звідки ноги ростуть, і завершуючи, чи справді були всі прорахунки економічні і так далі зроблені. Вам слово. Дійсно, Юрій Ангелійович, ви дуже колоритно окреслили велику роботу обласної державної адміністрації. Єдине, ну, дуже слабка юридична у вас підґрунтя. Ви, окрім емоцій, скажімо, десь хтось що сказав, ви не навели жодного посилання на юридичні документи, так само, як і на статті чинного законодавства. Будь ласка, скажіть прості речі. Чи збирали ви голів адміністрації, Юрій мерів, Леонідович, чи була комунікація про створення? Я ж вам і розказую. Дивіться, щодо юридичної складової. Назвіть статтю закону, якою обласна державна адміністрація наділена функціями формувати, ліквідувати або вести якісь будь-які організаційні дії по утворенню районів. Немає таких функцій, по-перше. А в кого вони? Верховної Ради України. Ну, це так, юридичний лікпес. Це затвердити. Наступне. Кабінет міністрів жодного не приймав рішення щодо затвердження даної схеми. Наголошую, документ
підтримав проєкт постанови Верховної Ради про утворення і ліквідацію районів. Суб'єкт, який прийме остаточне рішення – Верховна Рада України. Наступна теза. Чому ви не окреслите, вчора ж були в Верховній Раді з даного питання? Що дана постанова 3650 відтермінована до розгляду і буде розглядатись виключно спільно із змінами в бюджетний кодекс України. Абсолютно логічне, правильне і мудре рішення, яке було прийнято, щоб не робити це так, створили райони, а не знаємо, як вони будуть фінансуватись. Сьогодні ще будуть консультації з Мінфіном і комітетом. Щодо ваших тез, що якогось числа обласна державна адміністрація подала якісь документи, знову повертаюсь, юридично ми не уповноважені робити таких дій. Ми були залучені, я на початку нашої дискусії сказала, як одні з учасників, які подали своє бачення. Далі, знову ж, юридично, ну, мабуть, ваші юристи вам не розказали, я вам подарую. Мінрегіонам розроблена методика, як формується район. Те, що сказав Віктор Миколаївич. Дійсно, чисельність 150 тисяч. І районним центром по методиці визначається населений пункт, який має найбільшу чисельність і має найбільший ореол тих громад, які попадають відповідно до відстані. І те, що було сказано, так саме. У вас сьогодні офіційно на сайті 10 400 осіб. І це не факт, що це постійно проживаючих. 13 600. Ну, це офіційно на сайті децентралізації, паспорт вашої ОТГ. Ну, ми ж кажемо за райони. Ну, ми ж сьогодні говоримо. Ні, я вам кажу, ноги звідки ростуть. Новоукраїнка... Ви подавали район Маловисківський район з центром Маловисків. Ви подавали чи ні? Я знову вам кажу, це було 27 числа формат консультацій. Ви подавали такі формати? Я вам ще раз кажу, це був формат консультацій, пропозиції щодо формування районів, обласна державна адміністрація не уповноважена подавати. Я вам ще раз кажу, формат консультацій. Ви подавали чи не Юрій подавали? Юрій Лендич, ну, формат, Юрій Лендич, формат консультацій. А далі, коли Мінрегіон став розраховувати по методиці, коли з'явились чіткі правила гри, при розрахунку підготовки цієї постанови Кабінету Верховної Ради України, вибачте, все стало на свої місця, і дійсно було прораховано, що Новоукраїнка Мінрегіоном може бути адміністративним центром. Я вам тепер розкажу, що мені вчора сказав Мінрегіон. Хто конкретно? Ну, я не як треба, я вийдемо, я вам все розкажу. Дивіться, я тоді буду конкретно говорити, хто тут того чуда в цій області. Я тоді, якщо ви просите так, то я буду говорити так, розумієте? Якщо вам треба конкретіки. А якщо в загальному і правдиві слова, то я буду говорити. Говорять, ми не розглядали, ми не роздивлялись, ми не вивчали це питання. Нам подала обласна адміністрація, яка на місцях. Знає проблеми, знає шляхи, знає всю економіку. Вона нам подала. Так, дивіться, то як же тоді економіка змінилася із березня по цей місяць? По шостому? Яким чином змінилася? У зв'язку з появою методики. Ще раз вам кажу, да. Скажіть, будь ласка, ми так багато сьогодні говоримо про третій. Є набагато важливіші речі і для вас, як голови громади і все інше. Ну, наприклад, питання, чому паралельно не вирішується питання зміни до бюджетного законодавства відносно того надходження? Ну, це ж не питання між головами. Я наведу приклади, але ви дивіться, районна державна адміністрація мовчить, районна рада мовчить. Дуже питання. Чого їх немає сьогодні? ОТГ сьогодні це питання піднімає. Одна громада з всієї території піднімає це питання. Ігор, чому? Тому що змінилася система управління на місцях. Так управління на місцях. Що змінилося? Це ж зовсім інша річ. Я 10 років міським головою, а в мене 8 глав адміністрації. І всі в основному чужі. Ви як управляли своєю громадою, так і управляєте. Для вас нічого не зміниться. Для вас є речі набагато головніше. Сидить депутат. Як буде у нас оптимізація освіти проходити, що буде зі школами, що буде на периферії, як у нас буде медична реформа реалізовуватись? Яка відповідь сьогодні ми ставимо, витоки стоять, до районної адміністрації, вибачте мені сьогодні, як буде, ми ж докерувалися, якщо це буде сьогодні, начний день, ми ще не створили ОТГ кругом, а ми вже до кінця року повинні поламати районні державні адміністрації. Ми скоротили там людей, ми скоротили чисельність, ми скоротили фонд заробітної плати, люди порозбігались. А як, хто ж буде управляти територією? Яка преємственність буде? У нас взагалі до кінця року може мати колапс в управлінні. Ви знаєте, вже на сьогоднішній день ми маємо проблеми. А ми сьогодні розказуємо, де розмістити там. Та не це є питання, ну розумієте правильно. Ви ж розумієте ідеологію всього. Далі взагалі стає питання про наявність областей. 6 регіонів, 6 воєводств у Польщі, от вам 6 областей в Україні і все.
пошагово може тепер потрібно знайти. Тепер я візьму вже слово, тому що дуже важливі речі тут прозвучали. Я вважаю, що ця емоційна розмова насправді була необхідна. Тому що відсутність комунікації і те, що справді дуже багато профільних органів мовчать і не пояснюють, це, мені здається, найбільша проблема, тому що люди не розуміють, що відбувається. І у зв'язку з цим, Анатолій, ви маєте уявлення, що зміниться конкретно для вашої громади після того, як вже буде прийнято цей розподіл? От, якщо розміщати логічно, почнемо з того, що город Світловодськ, це, в принципі, це город, це самодостаточна така община, і зараз нам додають, за счет ОТГ у нас ще з'являється такий незнаний так, для нас налог, як налог ріля, земля. От, в принципі, лично я не бачу, і у мене опасень нет того, що город Світловодськ не справиться, як ОТГ. З этим. У нас інфраструктура хороша, діло навіть не в дорозі, діло в тому, що у нас всі є созданное управление, у нас все есть полностью местного самоуправления, выстроена полностью вертикаль местного самоуправления, да, то есть, в принципе, у нас с этим проблем не будет. Что нас ожидает? Ну, конечно же, для меня больше вот проблема, и даже не проблема, а вопрос районов, это больше вопрос за государственный ресурс. Если смотреть именно с вот этой точки, через вот эту вот, да, призму, то есть, конечно же, хотелось бы, чтобы государство создавало рабочее место у меня в Светловодске. Да, я как вот местный патриот, человек, там, рожденный в городе Светловодске, мне бы хотелось бы, чтобы у нас было вот это красивое название районного Светловодска, района Светловодска. Да, как, но мы не дотягиваем. Я не вижу в том, что придется больше работать, наверное, в новом каденции, которая будет. А мэру и общине, которая здесь создается, я уже говорил, буду повторяться, что нужно научиться зарабатывать деньги. Тогда вот эти все вопросы от нас упадут. Основна проблема – це нерозуміння того, що відбувається. І тут ще так є така типу демократична складова. Мене справді дещо обурює, що не запитали безпосередньо громадян про те, що буде, про їх думку, про їх побажання. І ось цей момент зручності і комунікації, знову ж таки. Чи це процес, це ж для людей, чи вдасться цей процес районування в результаті зробити таким, щоб він був для людей, а не для зручності управління? Давайте лаконічно, якщо можна, почнемо з вас. Дивіться, те, що ви сказали, його можна просто повторити. Те, що ми робимо, потрібно визначити, що в нас в пріоритетах. В пріоритетах у нас сьогодні люди. І все, що ми робимо, треба, щоб люди знали попередньо до цього, куди вони йдуть. Де вони будуть, які вони будуть отримувати послуги, який буде район, яка буде комунікація, який буде транспортний зв'язок. Тобто люди повинні знати не тоді, коли Гульдас зібрав людей і каже, люди, давайте щось робіть, бо я знав учора, що в нас отак сталося район на Українці. От є і велика проблема. Тобто комунікація як з людьми, а люди вже це не Радянський Союз. Сьогодні молодь особливо демократична. Вікторія, я не буду казати як чиновник. Знаєте, в одного класика є дуже гарний вислів, що людина почуває себе щасливою, коли їй хочеться повертатись додому. Так от я хочу, щоб дійсно всі наші реформи вдалися, і ми людям подарували щастя в нашій Кіровоградщині. Спасибі, пане Вікторе. Я вважаю, що, в принципі, реформи треба продовжувати, але, знаєте, як говорив один персонаж, хотіли якнайкраще, а вийшло як завжди. Тому все треба проходити вдумливо, не кидатись от на ці речі, навіть у ці речі. Вибачте, прем'єр говорить, проведення цієї реформи, от створення району, воно призведе до покращення керованості і здешевшення апарату. Це прем'єр-міністр говорить про те, що головним критерієм є ця інформація, скорочення апарату і все інше. Головна мета дійсно повинна бути людина. І з цієї сторони ми повинні підходити. Тому я вважаю, що необхідно доопрацьовувати, зрозуміло, там, де є необхідності. Як по мені, то за великий Кропивницький район, дуже за великий район. Для 448 тисяч для Кропивницького району – це забагато. І в той же час 129 для Галаванівського. Треба подивитись і там, можливо, якось його скомпенсувати. Можливо, тут уже складається, що обласний центр, він тяготіє, до нього тяготіють найближчі райони, і можливо. Але тут знову ж питання, що ми практично беремо межі районів існуючих. А можливо, треба брати територіальні громади ще.
щоб брати в ці райони, включати територіальні громади, які тяготіють до відповідної території. Тоді, можливо, щось зміниться. Тоді, можливо, тоді ще щось зробити для того, щоб покращити цю ситуацію. Дякую, Анатолій. Вам репліка на останок. Ну, считаю, что дело правое. В принципе, делать сама реформа, она очень правильная. Главное, что мы правильно расставили руководство страны, правильно расставили акценты и приоритеты. Я думаю, все получится. Дякую вам, друзі, за розмову. Глядачам вдячна за увагу. Сподіваюся, що хоча б частково ми цей інформаційний вакуум ліквідували. Бажаю вам гарного здоров'я. Побачимося рівно за тиждень. Мене звуть Дарина Романська. І це ток-шоу «Просто-непросто».